Ну що, друзі, невеличка розпаковка. Канадський МРЄ повидавали нам. Трішки спробую показати, але недовго. І відео, мабуть, ви це побачите відео, мабуть, коли я повернуся вже на ротацію. Ну, дивіться, так струною відкривається тут така штука. Ось тут ось. Мені 12, давайте подивимося, що тут всередині. Так, це ще ж гріти. Але що це, не зрозуміло. Тут ще щось. Ще якась штука. Тортілас. Тортілас якийсь. Так, тут якась цукерка. Вафель. Вибачаю, що я сажу так до цього головою, але... так, це що... Ось таке. Я пробувати, звичайно, не буду їсти на камеру, просто показую, що тут всередині, що це сухпай, сухпай канадський. О, сітрон лайм. Водою треба розбавити, до речі, попити. Буде сітро. Буде якась, що це таке? О, сірники. Можна погріти, білі, до речі. Так, а я так бочком трошки сяду. Що тут ще всередині? Кава. Бачите, каву погріть. Так. Ложка-вилка. Це витрясти треба. Так, пакет це, мабуть, гріть. Це, що це? Мабуть, цей сухий спирт, як то кажуть. Компресор щось там написано. Людей алергія починалась так. Що тут із їди ще? Це що таке? Щось. Pulled pork. О, pulled – це свининка. Свининка, і там серветка всередині. І ще якась ерунда. Соус табаско. І, в принципі, все. Тільки що все. Так, якась. Якісь. Пігулки. Ну, о, тік-таки заїсти, дивіться. Ну, якось так, поки що. Але побачите пізніше, як я казав. Щасливо. Речі, забув показати, дивіться. Двомовна країна Канада. Англійською мовою і французькою. Спосіб приготування. От якось так.